Ну і про багато речей ми говорили раніше, які робить Росія для того, щоб підтримати свою обороноздатність. Ну і ось маємо таку інформацію, що жінок з африканських країн змушують збирати дрони для російської армії. Агентство Associated Press дізналося, що їх обманом заманили на роботу в Росію під обіцянками навчання та працевлаштування у сфері обслуговування. Реклама в соціальних мережах обіцяла молодим африканським жінкам безкоштовний квиток на літак, гроші на поїздку, навчання та роботу. Однак натомість їх повезли у Татарстан, щоб ті працювали на зброєвому заводі у Алабузі та збирали шахеди. Жінок у віці від 18 до 22 років набирають, зокрема, з Уганди, Кенії, Південного Судану, Нігерії, а також зі Шрі-Ланки. За даними журналістів, жінки змушують понаднормово працювати під наглядом з їдкими хімікатами, ну і не виплачують обіцяну зарплатню.